У свої 25 років він бачив справжню війну і смерть. Полтавець Роман Хазіїв більше 15 місяців прослужив АТО. І весь цей час був на передовій. Сам збив один безпілотний літак. Демобілізували полтавця наприкінці 2015 року. І зараз знову хлопець збирається повернутися на лінію вогню. Проте вже на контрактну службу. Цього року Роману виповниться 26 років. Народився і все своє життя прожив у Полтаві. Закінчив ПТУ номер 9. Потім навчався в Полтавському аграрному коледжі. Строкову службу проходив у навчальній частині Десна з 2010 по 2011 рік. Після анексії Криму на початку бойових дій на сході України одним із перших пішов до військкомату за повісткою. Призвався я. Ну, мені сподобалося, що на той час в воєнкоматі було багато офіцерів мобілізованих, і вони так відносяться, ну, краще до людей, бо вони ж, ну, вони ж якби громадські люди. З повагою стараються зрозуміти, що кому краще. І вони мені навіть декілька варіантів запропонували, де служити, ким служити. От. А в мене були деякі навики, я добре стріляв. І мені доводилося стріляти з гвинтівки з оптичним прицілом. І я оце собі шукав вакансію снайпера. Ну, залишився в мене такий вибір. Пішов я до воєнкома, а він мені каже, що де ти хочеш служити? Я кажу, а які бригади готуються до вводу в АТО? Він каже, ну, тому що я так подумав, що служити, ну, в армії мені на сроковій службі не дуже сподобалось. Бо у нас було мало навчань, мало пов'язаного з бойовою підготовкою, ну, недостатньо. Думаю, ну, треба вже як служити, так служити правильно. Ну, страшно, звісно, було. Зараз хто скаже, що не страшно, той збреше. От, і він каже, всі бригади готуються. Я говорю, а які в найближчий час? Він каже, 92-га, 93-тя. Я кажу, я тоді до вас зайду завтра. Він каже, то як хочеш. Пішов я додому, інтернет включив, дивлюся, 92-га. А там орден Красного Знамені, орден Леніна, дивлюсь, там бойовий шлях за Другу світову, в неї такий ще непоганий, там в Афганістані. Думаю, ну це там ще залишились бойові офіцери, думаю, годиться. Обрав Роман 92-го окрему механізовану бригаду, де прослужив снайпером більше 15 місяців. Його частина дислокувалася в Луганській області, спочатку в районі Щастя, а потім Старого Айдару. Ворожі позиції були постійно в полі зору. І ще там були, ну, просто якісь кримінальні такі в них групи. І що мені дуже подобалося, що, мабуть, півроку, поки ми там воювали, от перші півроку, вони, крім того, що в нас стріляли, вони ще один з одним воювали. Це постійно. Кожна ніч починається там з автоматів десь, десь у когось розтяжка спрацювала, ми зразу за прибори. І воно видно. Інколи в день також було. Там звідти черга, звідти, потім вже чути постріли, вже кулемети пішли, там десь БТР виїхав, вже міномет звідкись працює. Ну, така краса. Інколи ми допомагали. Перший час у нас не було, правда, та нічого, у нас навіть кулеметів не було перший час. Міномета не було жодного. У нас було таке, що по нам крили мінометами. Ми дозорних виставили і поховалися по траншеям, по бліндажам. Бліндажів ще, мабуть, толком не було. У нас був такий, в якому ми боєприпаси ховали. І ми туди ж також ховалися. Ну, більш нікуди було. І я ще пам'ятаю, такий був випадок, що це, мабуть, вже та четверті чи п'яту добу по нам оти стріляли з мінометів. Тоді у нас був старший підрозділ, Крим позивний. Це. І він зв'язався зі старшим, ну, я не знаю, по чому там, не по сектору, а, мабуть, по взводно-опорним пунктам на цьому напрямку. І каже, що по нам криють, нам відповісти нічим, потрібна підтримка артилерії, а позиції їхні ми вже знали, ну, засікли. А йому відповідають, це ж по рації, там гучно все чути. Відповідають, що у нас перемир'я зараз, давайте якось там своїми силами. І оце всі хлопці, які сиділи в бліндажу, вони все це чули, бо там було дуже тісно. Півбліндажа було завалено ящиками з боєприпасами, і ми там скільки влізли людей, так натрамбувалося. Така була ситуація.
А ще, згадую, Роман, чи не найбільше боїв проходить під час так званого перемир'я. Влада, я не знаю, вона всі оці два роки ведеться на ці перемир'я, погоджується, все, на перемир'я, два дні до них їде боєзапас і поповнення, і вони знову починають. І так оце кожного разу. 4 дні бій, 2 дні затишя, 4 дні бій, і отак всю зимку так пройшло. Із усмішкою на обличчі Роман згадує весну 2015 року. Саме тоді він збив безпілотний літак, чим дуже пишається. У мене ще залишився останній небой в магазині. Оце, що я пам'ятаю. Що роблю останній постріл, цей останній небій. І от я думав, що він там, просто там впаде чи що. А він так нахилився різко, там таке монокрило, нахилився так різко. Починає падати, і парашут розкривається так гарно, і так і спустився. А на цей час, хто там старший, це стався, у нас офіцерів не було. У нас єдиний офіцер, це був командир ВОПу, і він був в штабі. Хто зі старших заставався, там, мабуть, Стас був тоді черговим, теж мобілізований. Ну, взагалі всі були мобілізовані. Ми контрактників не бачили, мабуть, рік не бачили. Ну, не суть важна. Зізвонився він по телефону з командиром ВОПу, каже, то що ви нам дасте дозвіл на стрільбу чи ні. І він каже, добре, я тут, а він теж зізвонився зі старшими, в общем, там дуже багато дзвінків, там, мабуть, в Києві дзвонили, дали такі згоду, а він каже, я вже під'їжджаю, каже, можете збивати. А безпілотник вже хлопці тягнуть. І Стас каже, я думаю, в нас вийде. І він під'їжджає тільки на УАЗіку, і хлопці якраз тягнуть. І там 3 дірки в ньому. І впав він, мабуть, мій такий постріл його доконав, бо влучило в батарею. Безпілотник одразу направили в Харків. Там вдалося розшифрувати його дані. У подальшому це дозволило власноруч саджати на свою територію і інші ворожі безпілотні літаки. Нині Роман все, що відбувається на Донеччині, називає справжньою війною, а ніяк не антитерористичною операцією. Ми воюємо за свої сім'ї. Мені, наприклад, дуже, як це правильно сказати, мені набагато легше воювати в Луганській області, аніж в Полтавській. Я не хочу, щоб тут таке було. А воно було б, якби ніхто їх не стримував. Бо люди завжди роблять те, що вони можуть робити. Я це по собі знаю. Якщо є те, що я можу зробити, я це зроблю. І також на тій стороні. Якби вони могли дійти до Дніпра, як вони кажуть, вони б дійшли. Так що, хлопці, не ховайтеся від воєнкомів. Ідіть, служіть. Я не скажу, що це не страшно, але це потрібно. Ви ж чоловіки. І я теж ще повернуся. Я зараз вже збираю документи. Спорядження збираю. Та незважаючи ні на що, Роман переконаний, що Україна переможе. І вже найближчим часом знову планує повернутися на передову. Проте вже на службу за контрактом.